Повернутися в минуле можна у самому центрі Бердянська. Святкуючи день народження міста, мешканці подарували гостям справжнє театралізоване дійство. Просто неба ентузіасти влаштували музей історії дозвілля. Що це таке, бачили наші кореспонденти. 66. Закриваємо. Закривай, закривай. Кухонний стіл, килими, старенька праска і телевізор. Усі ці речі знайдені на горищах, виставлені прямо на центральній алеї Бердянська. Вони мають передати атмосферу комуналки минулого століття. Всі працювали і жили на кухнях. Там варили, виховували дітей, писали диктанти, учили уроки. Тому вони жили і мирно. И не совсем мирно, но это всегда памятно для сердца каждого бердянца. Многие прошли через коммуналку. Гостей до цієї комунальної квартири залучають прямо з вулиці та пропонують пригадати одну з найулюбленіших розваг часів СРСР – домашні лото. Пенсіонерка Лідія Шувалова зізнається, за такими картками провела не один вечір у своєму житті. З сім'єю сусіди приходили, друзі, кумов'я. Раніше завжди зустрічалися, чай пили, пироги пекли вкусні завжди. На іншому боці вулиці – павільйон 20-х років. Тут уже азартні ігри. Бердянський матрос намагається обіграти у карти самого Нестора Махна. Так, граємо на барахло, на барахло. На майно граємо. Хто виграє, то ви будете. Є. Погнали. Погнали. Опа. Опа. Подібними виставами мешканці вирішили відзначити 185-ту річницю Бердянська та продемонструвати, як розважались тут у різні епохи. Втім, деякі вподобання залишилися незмінними й досі. Наприклад, забити козла в доміно. Традиционная игра для, думаю, практически всех пожарных подразделений, как Украины, так и бывшего Советского Союза. Музей історії дозвілля зібрав чимало глядачів, які залюбки приєднувалися до дійства. Тож наступну річницю бердянці пообіцяли відзначити не менш креативно. Тетяна Іванченко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.